Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Воду зі Смиківецького джерела треба кип'ятити. Працівники Тернопільського обласного лабораторного центру виявили у ній перевищення вмісту загальних бактерій у четверо. Про це повідомив заступник директора обласного лабораторного центру Юрій Дементьєв. Лаборанти цього відділення досліджували воду з джерел в селах Острів, Смиківці, Ступки та Гаї-Гречинське Тернопільського району. За санітарно-мікробіологічними, санітарно-паразитологічними та санітарно-хімічними показниками. За мікробіологічними показниками вода з природнього джерела села Смиківці не відповідає вимогам. Тернополянин Михайло Гураль по воду до Смиковецького джерела їздить щотижня. Вода хороша, і пити там, і до чаю. Ну, не знаю, на аналізи не здавали, але і люди їздять сюди. Сьогодні було переді мною троє людей. Петро Остяк розповідає, до цього джерела у Смиківцях приїхав вперше. Приїжджав в моєму, дивлюся, стільки машин стоїть, думаю, собі наберу водички такої. Кажу, що дуже добра. Не знаю, зараз буду пробувати. Чи цікавитеся ви якістю води, яку ви набираєте? Та не дуже цікавлюся, хіба те, що люди перекажуть. А так мені головне, щоб була холодна. Смиківчанин Петро Загородній каже, перед вживанням воду з джерела обов'язково кип'ятить. Колись вона була добра та вода. Якщо я звідти воду беру, обов'язково я її перекип'ячую. Тому що вона дає осадок великий. Заступник директора обласного лабораторного центру Юрій Дементьєв розповідає, забруднити воду могли дощові стоки або відходи тварин приватних домогосподарств, розташованих неподалік від джерела. Ми виявили перевищення за бактеріологічними показниками, невідповідні за бактеріологічними показниками воду з якраз в Смиківцях, в селі Смиківці. Нічого тут страшного немає, тому що вона навіть протягом тижня може коливатися, якість цієї води. Але треба звернути увагу, що в таких випадках ми рекомендуємо цю воду кип'ятити і вживати тільки після кип'ятіння. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. В Тернополі розпочався табір «Канікули в Карітасі». Сьогодні його учасники підуть в кіно, розповів координатор проєкту психолог Андрій Хрущ. Вчора для 14 дітей віком від 10 до 14 років із допомогою Ігоря Андрій Хрущ розповідав, що таке конфлікти. Більше про це у сюжеті. Це вправа фотоапарат. За словами психолога Андрія Хруща, ця вправа у колективі незнайомих між собою людей допомагає почати спілкуватися і діяти в групах безконфліктно. Тернополянка Анастасія Ільків розповіла про правила гри. Мій суперник, він мене тримав за плечі, і він на мене мав нажимати, я мала відкривати очі і мала фоткати різні картинки. Я мала бути закритим очима, я не мала відкривати очі, куди ми йдемо, і я не мала бачити цього. Юрію Янюку 11, він з Тернополя, в цій вправі був фотоапаратом. Це дуже круто було і чуть-чуть трохи страшно, бо в мене чогось фотограф, чогось спеціально заводи може, треба зашпортитись, бо раз міг зашпортитись. Це було класно. Андрій Хрущ спілкується з дітьми про конфлікт. Юра, як ти думаєш, що таке конфлікт? Це коли дві людини посварились. По-моєму, це коли людина б'ється, кричить на когось, говорить погані слова на нього. Треба поговорити з цією людиною і не кричати, не битися. Андрій Хрущ – психолог-консультант. За його словами, програму тренінгу «Конфлікти у нашому житті» для Карітасу розробив 3 роки тому. Цього тижня ми присвячуємо тематиці спілкування, а в частності конфлікти, вирішення конфліктів, поводження особи в конфлікті, вихід з конфлікту, розуміння, чому є в людському житті конфлікт і чи це добре, чи це погано. Здебільшого це діти з сімей складних життєвих обставин, тут якісь є певні труднощі в сім'ї, тому ми це цільова група наша, ми в більшості орієнтуємося. Але це не обмежується, це можуть бути всі діти, які би хотіли отримати знання про, скажімо так, сьогодні про конфлікт. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Канікули в Карітасі триватимуть до 22 листопада. Для дітей проведуть ігри, квести та майстер-класи. В п'ятницю 22 листопада учасники табору поїдуть на екскурсію в Дубно Рівненської області, в Тараканівський форт. Такі канікули для дітей проводять втретє цього року, розповів координатор проєкту Андрій Хрущ. За його словами, фінансує цей проєкт німецький благодійний фонд «Карітас».
Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.